Слава Україні! В ефірі Азов ФМ і наша передача «Історичні фрески». З вами Олександр Ауфьоров. Друзі, сьогодні я хотів би поговорити з вами про один з достатньо суперечливих моментів в історії нашої держави, нашої країни і взагалі розуміння нашої країни. Це назва. Наша назва, яка позначає нашу державу на карті світу і в політичних, геополітичних процесах в цілому. Отже, Україна – назва. Це тема нашої сьогоднішньої передачі. Варто сказати, що достатньо довгий час назва України позначала і наше політичне становище, взагалі і історичне становище на карті світу та підручниках історії. Україна як назва виникає вперше в 1187 році. В одному з літописів, коли було сказано про смерть Рюриковича, який, власне, описуючи цей епізод, літописець згадує, що плакали низка земель, в тому числі і Україна. Від цього часу, від 1187 року, назва Україна кілька разів ще з'являється в літописах і стає однією з тих назв, яка позначає території, які розташовані сьогодні в Центральній Україні. Варто згадати, що в певний час ми опинилися в одній з оман міфологем, яка була створена в часів Радянського Союзу та Російської імперії. Справа в тому, що на околицях Московської держави, що сьогодні позначається у нас Слобідською Україною частково і частково Курською та Воронезькою областей, територія називалась окраїна Московського государства. І цю назву приплюсували, або ж принаймні ввели її в паралель розуміння іншої назви, яка була і знаходилась на правобережжі України в межах сьогоднішніх Київської, Черкаської областей – Україна. Назва Україна є слов'янським словом, яке позначає, власне, не що інше, як край, землю. Недарма на низці держав, слов'янських держав сьогоднішніх, ми можемо так само побачити ці позначення. Позначення у вигляді слів «крайна», наприклад, що, власне, говорить про суто землю, край, земля. Таким чином, назва України, Україна, ні в якому разі не є чимось, що позначало якусь крайність, окраїність, чи взагалі кут чогось. Бо, власне, зрозуміло, що традиція позначати Україну і розуміти її як певним чином окраїна чогось, окраїна якоїсь держави, мало б відразу наражатися на одну небезпеку. Справа в тому, що ті землі, які позначалися словом «Україна» від 12-го сторіччя до того часу, коли ця назва стає вже назвою державного утворення, вони, ці землі України, знаходяться не де іншому, як в серці сьогоднішньої України, і аж ніяк не були ніяким кордоном чи окраїною чогось. Власне, з назвою «Україна» є іще один певний історичний гамбіт, який стався з прикрістю, і, очевидно, який натякає на другорядність цієї назви в контексті, звісно, високої, я кажу це слово в лапках, високої історії. Справа в тому, що наші предки послуговувалися цією назвою достатньо незначний час і не завжди послуговувалися цією назвою як назвою власної держави. Адже, починаючи з історії середньовічної України, завершуючи цей період десь сторіччям 18-м, його початком, Україна – це була територія, яка сьогодні визначається як правобережжя. Проте, водночас, ця назва і мігрувала дещо в різних думках і в різних творах. Так, наприклад, ми можемо говорити, що Україною або країною називалася частина, що сьогодні розташовані на Західній Україні, або ж на правобережжі Дніпра. Водночас, наприклад, в кінці 18-го сторіччя, на початку 18-го сторіччя, цю назву України, її намагалися вже принаймні ідентифікувати як правобережжя, яке не залишилося в складі Гетьманщини. Тож, саме так, наприклад, вона виступає в Конституції Пилипа Орлика, коли він, описуючи території, які, власне, належать і належали б, мало належати під гетьманською булавою, він позначає словом Україна саме правобережжя.
Але ще один парадокс цієї назви виглядає він в тому, що наші предки називали себе по-різному. І ви знаєте, що певний час це були і русичі, водночас вони могли себе називати утвореннями племенними, як там древляни чи северяни. Назва Україна виходить в обіг повноцінний вже з того часу, коли на ідеологічному фронті українці програли війну назв. Всім відомо, що у 1723 році Петро І, власне, своїм декретом імператорським починає називати свою країну Росією. І через це сама назва українців, як русини, русичі, вона зникає, переходить до іншої країни, водночас виникає назва Україна, яка позначала би нову назву і дала поштовх новій ідеологемі. Водночас слід зауважити, що, говорячи про Україну, ми достатньо часто натикаємося з вами на одну проблему і перешкоду. Наші опоненти, маніпулюючи свідомістю багатьох громадян, в першу чергу це особливо позначалося в радянський час, казали, що Україна – це є новотвір, нова назва, поширюється вона з творів Тараса Шевченка, таким чином намагаючись дещо дискримінувати те населення, яке жило в цій країні, на цій території, на цій землі. Водночас хочу нагадати, що сам Богдан Хмельницький вже оперує словом як «вкраїна», і, до речі, за його доби назва справді була «вкраїна». Україна, вкраїна, тут не тільки чергування голосною-приголосною, тут, власне, і криється підхід до кореня, що слово «край» є основним. Таким чином, якщо ми говоримо про нашу назву, то слід згадати, що населення, яке проживало на території сучасної України, входило в склад різних назв. І водночас, наприклад, почнемо з того, що сьогодні ми маємо назву Україна. Ще 25 років тому ми називалися Українська Радянська Соціалістична Республіка. Перед цим ми мали назву, наприклад, як Українська Держава чи Українська Народна Республіка. Ще раніше ми мали назву як Військо Запорозьке, це Гетьманщина, як ми називаємо її, або ж Військо Запорозьке Низове, це Січ. Водночас в складі Російської імперії чи Московського царства перед тим Україна частково входила в триєдину монархію і як одна з територій називалася офіційно Малоросія. Нагадаю, що саме Московський цар, пізніше російські імператори були самодержці всеросійські, або ж так мовити, на західний маневр називали себе, по суті, мали бути триєдиними монархами, як, наприклад, це було в Австро-Угорщині, дві монархії, які об'єдналися в одну країну. Перед тим, як ми називалися Військом Запорозьким, офіційна назва часів Гетьманщини, ми називалися країною, яка з такою назвою достатньо довгою і складною комбінативною політичному устрою, як Велике князівство Литовське, Руське. Це був якраз період 14-го, 15-го, 17-х сторіч. Водночас перед тим наша назва, яка зафіксована в документах середньовічних 13-14 сторіч, є не чим іншим як Королівство Руське або Rex Rutenorum. Це утворення Rex Rutenorum позначається тим, що у 1253-4 році Данило Галицький приймає королівську корону з рук Папи Римського, коронується, і наша держава, по суті, на період 13-14 століч, як незалежна держава, називається Rex Rutenorum в документації латинською мовою. Зрозуміло, що перед цим Rex Rutenorum, Королівством Руським, ми позначалися на не мапах, принаймні в свідомості та в діловій документації, як Русь. Водночас, все це я говорю не просто так, а натякаючи на те, що Україна мала багато назв, багато змінних назв, які інколи були паралельними. Наприклад, ми знаємо, що якщо виникає поняття Малоросія в 17-му сторіччі, то вона нікуди не зникала. Малорусь – це назва, власне, митрополії Галицької 13-го сторіччя, яке позначало етнічну Русь. Наприклад, як ми позначаємо такі території, як Мала Польща або Мала Греція, власне, осердя, серцевина тієї величезної Русі.
Ці всі розмови я веду до того, що зміна назви є насправді історичним процесом, глибоким історичним процесом, і за зміною назви не треба змінювати історичний хід історії, і не треба змінювати народ, який живе на цій території. Для прикладу, ми нікого не скажемо, що були одні німці в 17 сторіччі і стали інші німці в 18 або 19 сторіччі, лише через те, що в 19 сторіччі це стала Німецька імперія, а перед цим була Священна Римська імперія германських націй. Зрозуміло, що кожен з тих німців, які жили в Священній Римській імперії германських націй, не були римлянами. Так само ми нікого не скажемо, що Румунія, назву, яку ми прекрасно зараз розуміємо, що в цій Румунії 19 сторіччя жили інші румуни, ніж в 18 і подальших сторіччях, через те, що їхня держава називалася Волощиною. Перебирання назв держав є достатньо актуальним взагалі питанням в історичному розвитку. Ми, наприклад, знаємо про існування такої держави, як Візантія або Візантійська імперія. Проте це не є назвою цієї держави, це радше кабінетний термін, бо Візантія називалася офіційно Ромейська імперія, Римська імперія. І її населення були ромеями, власне римлянами, а не візантійцями, як ми це приймаємо. Тож, підводячи підсумки, хочу, власне, наголосити на кількох моментах. Не кидаємо швидких поглядів на те, що зі зміною назви змінюється населення чи держава, чи хтось кудись ходить. Наша назва Україна є достатньо давнім і водночас говорить про історичний процес, який пройшла наша держава. І водночас слід наголосити ще на тому, що інколи держави переймають назви достатньо чужих для них територій, як це, наприклад, зробила Німеччина в середньовіччі, назвавшись Священною Римською імперією. Переймають для того, аби таким чином підкреслити і знайти своє місце, міфологему свого існування на цій території. Тож, шануємося, пам'ятаємо, що назва України є достатньо старою, і водночас не забуваємо, що всі інші назви, які позначали нашу державу, і Українська Народна Республіка, і Українська держава, і військо Запорозьке, і Велике князівство Литовське і Руське, і це славне Рекс Рутенорум, Королівство Русі, є нічим іншим, як назвою однієї тієї самої території, як назвою людей, предки чиїх продовжували жити, і зараз нащадки яких живуть на цій території. Дякую, ви слухали історичні фрески на Азов ФМ. З вами був Олександр Алфіров. До наступного випуску. Слава Україні! Історичні фрески на Азов ФМ, і я є автор і ведучий Олександр Алфіров. Ми сьогодні будемо говорити про українців, про наш народ, і наша передача буде стосуватися взагалі площини, що таке цей народ, звідки він взявся, куди походить, і достатньо невеличкий час я хочу закинути кілька провокацій для роздумів про український народ. Отже, ви знаєте, якщо ми говоримо про український народ, то слід розуміти, що ми знаходимося часто-густо в розуміннях інших концепцій, що ми і де ми знаходимося. Поясню. Ну, наприклад, саме поняття «народ», воно є, ви знаєте, достатньо умовним добу середньовіччя, де правила монархії, де були династії, де були все на світі. І символіка, і організації, і народ, власне, він представляв собою розділене на багато станів, як то рицарський, військовий, дворянський, шляхетський, аристократичний, як його назвеш, наприклад, чи міщанський мешканців міст, чи духовенство, чи, власне, селянський. Отже, сам народ категорія достатньо мало зрозуміла для поняття середньовіччя, які оперує документами, навколо яких і героям яких є, власне, вищі стани. Про український народ можна говорити багато, але тут зупинюсь на кількох акцентах, які позначають сам цей термін. Отже, якщо дослідники б сказали, скільки років українському народу, то зрозуміло, що перше, що ми маємо сказати, це коли він з'явився. І тут нас спіткає одна гірка невдача. Тому що термін «український народ» є термін, який, очевидно, виникає в 19 сторіччі, саме в його розумінні. «Український народ», цитую. Але водночас ми зрозуміємо, що ті люди,
які складали цей український народ, вони так само мали інші назви. І повертаючись до наших попередніх ефірів, скажу, що цей народ називався по-різному. Інколи нас називали нацією козацькою, інколи нас називали русичами. Зрозуміло, що наших предків так само називали, звісно, згідно з місцями їх мешкання, чи дрібляни, чи поляни, чи сівряни. Водночас історики і давнини називали нас по-різному так само, чи венеди, чи скіфи, або ж іншими назвами, наприклад, як тавроскіфами. Але це все умовні назви, які позначали, звісно, автохтонне населення, яке мешкало тут дуже-дуже багато років. Український народ слід досліджувати в багатьох вимірах, для того, щоб зрозуміти, хто він і що він і як він. Бо, наприклад, якщо ми погодимося з концепціями істориків Російської імперії, які нам сказали, як то Олександр Погодін це зробив, які сказали, що після монголів всі русичі або мігрували на північ, а тут залишилися розбійники, які змішалися з кочівниками, і так вийшло те, що, власне, називається українці. Проте це достатньо незріла гіпотеза, яка була відразу відкинута, хоча й знайшла свою підтримку в останні роки. Тож, археологічно український народ достатньо складно простежити, бо на нашій карті, якщо ми подивимося час Київської Русі, в місцях, де розташовані основні племена, які склали політичну еліту майбутньої Київської Русі, то подивимося на назви, які нам залишає літописець 12-го сторіччя, і намагаємося їх локалізувати вимірами 10-го сторіччя, то археологи, звісно, тут качають головами. Адже жодне з племен не є тотожним археологічній культурі, яка в цей час розташовувалася, якою володіють археологи. Отже, матеріальна культура говорить про зовсім інші зони, ніж нам про це говорить літописець в 12-му сторіччі, складаючи повість временних еліт. Що ж, справа заходить тоді до ДНК, новітніх досліджень, пов'язаних з спробою розшифрувати гени українців. На превеликий жаль, ДНК теж сказала одну цікаву річ, що однієї української народності, народу не існує. І ДНК розділяє українців на 5 великих груп. Проте ці великі групи, вони є не чим іншим, як сумішчю цих груп. І ДНК різних за походженням людей, предки яких фіксуються в тому ж ДНК-дослідженнях, розходилися з основними європейцями 5, 10, 15, 20 тисяч років тому. Отже, і ДНК говорить про те, що як такої групи українців нема. Хоча, звісно, є, наприклад, групи ДНК, які лідирують в цих позиціях, наприклад, R1A1, так звані західні слов'яни, чи полаби, як сьогодні ми говоримо, чи, як ми називаємо цю групу, арійською групою. Проте, водночас, оця от різноманіття різних археологічних груп, різних ДНК-груп говорить про те, що і не існує як таких слов'ян, які насправді є нічим іншим, як об'єднанням за мовними ознаками. Тобто людей, які розуміють мову слов'ян цих територій. Водночас ми говоримо про слов'ян, які живуть, починаючи розселятися від наших територій і на захід, Польща, Чехія і Балкани. Таким чином, народ дуже достатньо складний взагалі предмет для дослідження. І тут слід наголосити, що ні археологія, ні ДНК, на превеликий жаль, не показують якоїсь ширини картини. Водночас це дослідження можна зробити, роблячи зрізи на рівні культури, на рівні мов. Таким чином, ми, коли досліджуємо, наприклад, і українську мову з її відмінностями регіональними, виділяємо ті сегменти, які нам розповідають про те, що мова є достатньо глибинним показником культури, хоча культура теж є змінною. Наприклад, ми знаємо, що на території нашої держави, на півдні України, в 3-му, 4-му, 5-х сторіччях виникає така римська культура, провінційна римська культура, яка показує нам предмети, пов'язані абсолютно з римською ідентичністю. Але це не говорить про те, що тут жили римляни, а тут були місцеві автохтони. Тож, таке явище як народ – це дослідження, яке необхідно проводити з урахуванням величезних спадку самокультурного. Не археологічні, не ДНК, аналізи не показують нам якогось українського народу. Проте, нам український народ, саме явище, показує наша мова, наша ментальність, тобто звичаї, з якими наші предки жили на цих територіях і які зберегли, як ті звичаї, які допомагали виживати нам на перетині
степу на перетині різних цивілізацій, європейської, азійської, на перетині навіть сакральних зламів, наприклад, християнської культури та мусульманської культури. І тоді ми з вами дізнаємось, що український народ – це є один з феноменів різних груп походжень за етнічним складом, які сформувалися на цих територіях, які зжилися, які консервувалися, очевидно, вже були відомі під назвою, наприклад, тих самих скіфів, які нам залишив Геродот, і займалися одним господарством, займалися одним будівництвом, займалися, власне, в історичній цій ніші, займали це місце, яке ми сьогодні називаємо українським народом. І зрозуміло, що вливання в український народ, в наш входження в наш народ інших етнічних груп, які нам близькі, наприклад, чи білорусів, чи сучасних росіян, чи поляків, воно є природнім. І на сьогоднішній день ми маємо справу з тим явищем, яке ми сьогодні називаємо український народ, і український народ, який є нічим іншим, як сьогоднішнє погляд з 21-го століття, народ, нація, яка тут народилися на Дніпровських берегах і яка в 11, 12, 13 століттях сформувала ще паралельно кілька народностей. Мало того, скажу, що ці народності, дві з них сьогодні живі достатньо, потужно живуть навіть, одна з них зникла, третя. Я говорю про те, що в давньому Києві, коли тут жили наші предки, які, починаючи з 11 століття, починають колонізаторські місії, наприклад, на території Балтів, де утворилося пізніше Полоцьке князівство, яке стало осердям сьогоднішньої білоруської історії, білоруської державності. Колонізаційні процеси на землі далекої півночі, мається на увазі Новгород, де так само колонізатори з Русі, вони змогли асимілювати місцеве населення, дати їм свою культуру, і колонізатори на схід, які сформували державу, яка отримав назву в добу середньовіччя пізнього, вже як Велике князівство Московське, Московське царство. На превеликий жаль, Новгородська держава зникла, як і її народ, який розчинився і залишив лише мовні особливості. Проте на сьогодні ми маємо констатувати, що треба переглядати концепції про те, що в якомусь 13-14 сторіччі після розпаду Київської Русі виникають три народності. Насправді це не так. З української народності, яка тут була в Києві, панувала і дала життя в культурному вимірі, утворилися чотири народності – білоруська, новгородська та московська. Наприклад, жаль, новгородська народність зникла, проте сьогодні ми маємо чітко розуміти з вами, що той величезний стрибок колонізаторський і, власне, пасіонарний, який вийшов з Києва, він був народжений утворенням нового кроку в саме оцих от предків наших, які називаються сьогодні українським народом. Тож, думаємо і поважаємо тих, хто жив на цих теренах тисячі років тому і до цього, і творив ще з часів Геродота ті державні утворення, які призвели до створення і Київської Русі, і війська Запорозької Гетьманщини, і сучасної України. Дякую всім, хто слухав. Це були історичні фрески на Азов.ФМ, і я, ваш ведучий Олександр Алферов. На все добре. Слава Україні! Історичні фрески на Азов.ФМ та я, її ведучий, Олександр Алферов. Сьогодні ми будемо говорити про Київську Русь. Отже, держава, яка існувала, величезна імперія. Хто її заснував, як вона була заснована, і що нам про це говорить літописець, і які контраргументи мають сьогодні історики. Власне, багато держав, які розкинулися, їхні території розкинулись на території Східної Центральної Європи, претендували на спадок Київської Русі. Зрозуміло, що на нього претендують і сьогоднішні держави, як і Російська Федерація, Білорусія, Україна, водночас на спадок Київської Русі, мало того, і претендують такі держави, як і Польща, такі держави, як і Словаччина, Угорщина в тому числі, на ці території, які колись були колискою величезної-величезної держави – Київська Русь. Зрозуміло, що назва Київська Русь – це кабінетний термін, ніколи наша держава так не називалася, вона завжди називалася Руссю. Термін «Київська Русь» виникає в кабінетах істориків для того, щоб позначити певний період. Зрозуміло, що цей період позначив тоді, коли центр цієї держави був в Києві. Водночас ця
термінологія починає поступово вбивати саму історію, адже з'являється таке поняття, як Новгородська Русь, Залеська Русь, Червона Русь, всеможливо, Московські Русі. Ну, очевидно, не дійшло лише до втілення проекту кінця 19-го, початку 20-го сторіччя, коли пропонували створити навіть Жовту Русь. Це території Китаю, які хотіли колонізувати і створити Жовту Русь. Тож, на спадок Русі дійсно дуже багато народів і країн претендують. Проте, давайте подивимося на початок цієї Русі. Водночас, всі історики, які гортають перші джерела, вони, звісно, читають повість Руйних Літ. І починають читати з того, що звідки походить назва Русі, хто був першим князем, і яким чином тут була утворена держава. Проте всі забувають, що, говорячи про період 850-х, 870-х років, та й навіть 900-х років, читач забуває одну величезну інформацію про те, що повість Руйних Літ написана на початку 12-го сторіччя. А отже, літописець, який писав, чи то був Нестор, чи то Сільвестр, писав про те, як він бачить історію цієї держави. Водночас він писав і так, ну, як йому припало на серце, і як тоді диктувала політика його пануючої династії. На той час, очевидно, Мономаховичі або ж Ізяславичі. Таким чином, утворюючи в голові літописця події, які він не бачив, і про які навіть він не чув від своїх дідів, а я говорю про 860-ті, наприклад, роки, він поступово реставрує події. Реставруючи ці події, літописець орієнтується всього на кілька документів. Насправді це були договори Русі з варягами, Русі, припрошую, з візантійцями, 10-го сторіччя, два договори Олега та Ігоря. Він володіє інформацією про те, що в Києві, топоніміки Києва, існують кілька курганів, великих курганів, наприклад, як Олегів курган, Аскольдів курган, курган Діра. Він їх вписує в історію. Послуговуючись при тому розповідями місцевих бояр, які були елітою тодішньої Київської Русі. А отже, не виходячи за період 11-го сторіччя. І водночас, починаючи розгортати всю канву історії, літописець розуміє, що необхідно надати якоїсь легітимізації династії. Для цього сюди запрошується Рюрик. Рюрик, який начебто в один час живе з Аскольдом і Діром. Зрозуміло, що продовження існує в Рюриковичах, тож Аскольда і Діра, літописець невдячний, син своєї батьківщини, вбиває. Таким чином до влади приходить династія, яку начебто визначають як варязькою. Хоча при дивних умовах, що вже перші найвідоміші варяги Рюриковичі носять достатньо складні імена. Святослав, Володимир, Ярослав і інші імена, які Мстислав, наприклад, чи Ростислав, імена, які, власне, не характерні для скандинавів. Притому нагадаю, що ті самі скандинави, які розбили британців, Гарольда, чи ті варяги, які на землях Франції навіть зробили Нормандію, нікого не змінювало свої імена. Водночас величезні багатства, які залишають варяги в історичному контексті, достатньо поганенько у нас виглядають на рівні археологічної культури. І тепер подивіться, який нонсенс складається. Начебто ж, якщо ми говоримо про те, що скандинави, варяги прийшли на нашу територію і зробили тут державність, підняли тут державність, то дуже мало городищ вони по собі залишили. Але ті городища, які залишала Скандинава, вони завжди були за традицією скандинавських городищ, городища без укріплень. Тут же країна міст, країна градів, Гардаріка, як називали Русь скандинави. Отже, країна градів, яка була для них інколи недоступна. Та невеличка частина матеріальних знахідок археологічних, які показують нам присутність скандинавів, аж ніяк не показують про те, що тут усюди були скандинавські центри. Водночас, ми так само мало знаємо про вітчизняну історію і розуміння її дуже складне. Київська Русь є унікальним пам'ятником не тільки історичної минувшини, але й унікальним пам'ятником взагалі процесів формування держав. Ми знаємо, що тут були племена, племенні союзи. Племенні союзи, які на момент написання повісті Руйних Літ вже й не існували. Очевидно, як тільки в головах старих людей, які передавали передання про спалення Ольгою Древлян, чи то про Сіверян. Водночас, слід нагадати, що дуже дивним виглядає інший факт. Якщо Рюрік прийшов
і осадивши там міста, ряд міст там, чи Туров, чи Новгород, чи Ладогу, його нащадки спускаються до Києва. Це був Ігор, який був малолітнім, Ігор Рюрикович, і, власне, Олег, який був його опікуном. То стає дуже дивним, навіщо вони спускалися в Київ для того, щоб пізніше розгорнути всю свою військову діяльність, щоб підкорити знову ті території, з яких вони вийшли, мається на увазі північ. Отже, достатньо незрозуміла позиція. Водночас, коли ми говоримо про тих людей, які створили тут державу, про автохтонне населення, ми маємо так само ще одну цікаву загадку. Загадка полягає в тому, що державотворчим племенем Київської Русі визначають таке плем'я, як поляни. Хоча водночас ми знаємо, що ніяких полів навколо Києва не існує. Київ стоїть на горбах. Водночас, де ж розмістити цих полян? Адже на правому березі, вже впритул до Києва, існують древляни. На лівому березі – сівряни. Тож, поляни – хто це? Це політичне утворення, але ніяк не етнічне. Хоча ми теж можемо помічати один цікавий факт. Згідно з антропологією місцевих поселень, власне, те, що ми можемо назвати більш-менш полянами, Київ, околиці, тут цікава є антропологічна річ. Справа в тому, що місцеве населення присутня в кістяках, при аналізах, іранська домішка, власне, яка була характерна для скіфів. Невже ці поляни є нічим іншим, як нащадками скіфів? Ну, зрозуміло, що ні, хоча звіріний стиль потрапляє в мистецтво Київської Русі і відбуває, можливо, навіть якісь квінтенсенції, спадкоємність генетична, не знаю, на якомусь рівні цього періоду. Говорячи про Київську Русь, ми сьогодні маємо сказати одне, що ні скандинавська теорія, ні теорія автохтонів не спрацьовують. Не спрацьовують в першу чергу тому, що дуже мало матеріальних знахідок. Якщо вони є, то вони не показують цього розквіту чи скандинавського панування, чи принаймні утворення тут, на місцях, об'єднання кількох культур. Тож, таким чином, Київська Русь є нічим іншим, як державою середньовічною, яка виникає на тлі, очевидно, державницьких процесів, які існували тут, на місцевому рівні. І навіть якщо Рюриковичі, як династія панівна, прийшла до нас зі Сходу, то вона абсолютно адаптувалась до місцевих умов і була поглинена місцевою культурою. Хоча зрозуміло, що тут треба ще раз наголосити про Рюриковичів. Ми дізнаємося вперше в 11 сторіччі, коли в княжій сім'ї з'являється ім'я Рюрик. Водночас самі Рюриковичі себе називали Ігоровичами, але й першого свого власне володаря вони називали Ігор Старий. Тобто старішого за Ігоря вони, очевидно, вже не пам'ятали. І чи був то Рюрик, не зрозуміло. Хоча приписати літописці 12 сторіччя найбільш шляхетніше походження від якогось з конунгів, вождів скандинавів, було, звісно, справою достатньо славною. Отже, шановні слухачі, Київська Русь є нічим іншим, як часто густо політичним утворенням в умах істориків. І водночас хочу сказати, що в радянський час почали користуватися терміном «Древня Русь» для того, щоб позначити всю руськість процесу і відділити там Київську Русь, і щоб стерти саму назву Київська Русь. І навіть була така думка серед істориків, колег 70-80-ті роки, про те, щоб залишити назву Київську Русь, хоча не кабінетна, для того, щоб принаймні виділяти свій період державності, а не підпасти під єдину Древню Русь, яка стала колискою Великого Совєтського Союзу. Отже, Певні провокації ви почули зараз, і це наштовхує нас на думки про те, як утворилася держава. І, очевидно, будемо шукати і далі. На сьогодні ми маємо тільки констатувати, що, очевидно, були впливи візантійські, хазарські, скандинавські, але місцеве населення, автохтони, є ніхто іншим, як сформували цю державу. Дякую всім, хто був з нами. З вами були історичні фрески, я і ведучий Олександр Алферов.